Серед юніорів одразу 5 нагород у різних дисциплінах завоювала Ірина Крючкова, ще 5 медалей на рахунку Сергія Хорошева і Тараса Липкевича. Першість України сьогодні фінішувала у Львові. Усього у ній взяли участь близько 100 спортсменів. За її результатами буде сформована збірна України, яка незабаром вирушить на юніорський чемпіонат Європи. На чемпіонаті України Львів представляли 4 дитячо-юнацькі спортивні школи: «Іскра», «Локомотив», а також обласна ДЮСШ та ДЮСШ імені Кутенка. Найкращий результат з-поміж львівських велогонщиків показала Ірина Крючкова, яка завоювала одразу 5 медалей у різних дисциплінах – 3 срібні та 2 бронзові. Серед хлопців відзначилися Сергій Хорошев і Тарас Липкевич. Хорошев став чемпіоном України у командному спринті, а також виборов срібну медаль у дисципліні кейрін. Ну, взагалі, в мене було завдання показати хороший результат для того, щоб відібратися на Європу. В принципі, я так думаю, що я своє завдання виконав. Тому що, як сказав тренер, все добре, результати можуть бути і, в принципі, очікую, що поїду на чемпіонат Європи. Очікую результат, що, в принципі, підійшов мені. Задоволений виступом. Інший львів'янин Тарас Липкевич своїм виступом також залишився задоволений, адже переміг у командній гонці переслідування, а на додачу здобув 2 бронзових медалі у інших дисциплінах. Я виступав в індивідуальному переслідуванні на 3 кілометрах, я там зайняв 3 місце. Потім їхали командну гонку, то зайняли 1 місце. І от спринт олімпійський зайняли 3 місце. Зробив все, що хотілося, навіть перевершив, ніж те, що очікувалось. Незабаром тренерський штаб збірної України визначить остаточний склад команди, яка вирушить на чемпіонат Європи. Хороші шанси потрапити до збірної мають львівські велогонщики Сергій Хорошев, Тарас Липкевич і Андрій Куценко. Ну, Львівська область, скажімо так, дуже хороше виступили. Маємо 4 кандидатів для участі на чемпіонаті Європи, який відбудеться цього року, в вересні місяці, в Республіці Польща. От, по спринту у нас відібрався Андрій Куценко, це андер, чоловіки до 23 років. За словами Андрія Каргута, львівські велогонщики знаходяться у хорошій формі та демонструють високі результати. А тому є всі підстави очікувати на вдалий виступ на європейській першості. Львівський футзал.